Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Покарати винних у вбивстві 5-річного хлопчика і відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова вимагали учасники акції протесту під обласною нацполіцією. Чи безпечно купатися у тернопільських водоймах? Працівники Держпродспоживслужби відібрали проби води на аналізи. Три порушення під час ЗНО з історії України зафіксували в тернопільських школах. Тернопільський турнір з дворового футболу вперше провели для дітей віком до 12 років. Акція «Безкарність вбиває» відбулася в Тернополі під стінами Головного управління Нацполіції області. Протестувальники вимагали покарати винних у вбивстві 5-річного хлопчика, якого застрелили 31 травня у Переяславі-Хмельницькому, а також відставки міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, повідомив організатор акції, керівник обласного осередку Автомайдану Ігор Васильєв. Тривала акція близько півгодини. До неї, за словами учасниці Юлії Гесюк, долучилися майже 150 осіб. Поліцейські, які перебували на місці, називати кількість учасників відмовилися. Детальніше – далі у сюжеті. Розпочалась акція о 19-й годині. До стін Нацполіції області люди принесли м'які іграшки та квіти. Сьогодні по всіх містах відбувається акція, тому що ми проти безкарності, ми проти системи і правоохоронців, які вбивають дітей. Це вже переходить всі межі на розслідування, окрім того, що ми збиралися під поліцією вже кілька разів, ми приносили свічки. Але коли зараз ми приносимо дитячі іграшки, коли поліція вбиває дітей в стані алкогольного сп'яніння, це просто часом не залишається слів і не знаю, що сказати. От приходимо зараз з квітами, з іграшками. Щоб показати, що система, безкарність просто вбиває. І ми хочемо справедливості, справедливого покарання для тих, хто вбив хлопчика. Хлопчику було 5, а скільки сидітимуть ті, хто його вбив? Учасники акції хвилиною мовчання вшановують 5-річного хлопчика, якого застрелили в Переяславі-Хмельницькому. Організатор акції Ігор Васильєв каже вимоги протестувальників – відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і покарання вбивці дитини. За проведенням акції спостерігали поліцейські. Давати коментарі вони відмовились. Про те, що поліція не буде коментувати ситуацію, сказав і речник Нацполіції області Сергій Крета. На завершення акції учасники запалили фаєри. Безкарність вбиває! Безкарність вбиває! Дякую, що прийшли. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні Голосіївський районний суд Києва заарештував на 60 діб поліцейських сержанта Володимира Петровця і лейтенанта Івана Приходька, які застрелили хлопчика. Працівників поліції підозрюють за двома статтями. У грубому порушенні громадського порядку, вчиненому із застосуванням вогнепальної зброї, вчиненому групою осіб, і в умисному вбивстві малолітньої дитини, вчиненому групою осіб. Їм загрожує довічне позбавлення волі, розповів прокурор Владислав Волян. Якщо експертиза покаже, що він На лаві підсудних двоє – Іван Приходько та Володимир Петровець. Вони обидва говорять, не стріляли, а прокурори просять арешту на 2 місяці без права внести заставу. Такий запобіжний захід, кажуть, необхідний через тяжкість статті «Умисне вбивство». І для обох поліцейських суддя обирає утримання під вартою на 60 діб. Прокуратура кілька разів змінювала кваліфікацію статті від необережного тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, до умисного вбивства. Саме з останньою версією не погоджується захисник підозрюваних, мовляв, ця стаття не відповідає дійсності. Ніякого умислу на вбивство 5-річного хлопчика в жодної особи не було. Це просто не вкладається в голові. Приходько теж має 2 дітей. Петровець має 3 дітей, розумієте? Ніхто не хотів вбивати того хлопчика, якому було 5 років.
Подаватимуть апеляцію, говорить адвокат, а крім його підзахисних, каже, є ще й не встановлені слідством особи, які також могли зробити постріл, яким убито 5-річного Кирила. Про це говорили і прокурори на засіданні, мовляв, мають підозри щодо третього учасника подій, втім, на умисність це не впливає. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Прокурор каже, хто саме зробив постріл, слідству невідомо. Втім, відповідатимуть обидва підозрюваних. Не знають, із якої зброї стріляли в дитину, її досі не знайшли. Не проводили експертизу, щоб з'ясувати, чи були поліцейські в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовились від тесту, мають таке право. Свідки вказують на те, що вони були в стані алкогольного сп'яніння, хоча доказів фахових цьому поки що немає. Кого саме ще підозрюють у тій стрільбі, прокурор не говорить, а в Державному бюро розслідувань новинам пообіцяли прокоментувати це згодом. Олена Близнякова, Влада Прізова, Олександр Тимінський. Новини. 5-річного хлопчика поранили 31 травня у Переяславі Хмельницькому Київської області. Як розповів голова Нацполіції Сергій Князєв, двоє поліцейських на підпитку у вільний від роботи час пристрілювали рушницю і влучили в дитину, яка гуляла на дворі. Спершу хлопчика відвезли в лікарню Переяслава Хмельницького з діагнозом черепно-мозкова травма. Там лікарі помітили вогнепальне поранення, де дитину прооперували. Потім його привезли до Києва. 3 червня хлопчик помер. Працівники поліції встановили особу потопальника, якого знайшли в Тернопільському ставі. Це житель обласного центру. Про його зникнення повідомив товариш. Чоловік заявив, що знайомий не виходить на зв'язок, а за місцем проживання відсутній. В останній з ним спілкувалися сьогодні о 7 годині ранку. Зниклий телефонував дружині за кордон. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За словами речника пожежно-рятувальної служби області Сергія Даніліна, труп виявили рятувальники близько 13-ї години. На місці події була наша знімальна група. Це вулиця Мазепи. Тут біля причалу в Тернопільському ставі знайшли труп чоловіка. Його на берег витягнули працівники пожежно-рятувальної служби області. 4 червня орієнтовно в 13:05 до оперативно-диспетчерської служби управління надійшло повідомлення про те, що в місті Тернопіль поблизу дамби в воді перебуває людина. Одразу на місце події було направлено черговий караул 1-ї державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою спеціального обладнання дістали тіло, на жаль, вже без ознаків життя, з води та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Обставини даної події встановлюють представники поліції. О 14-й годині на місці події працювали слідчі. Коментувати ситуацію на камеру вони відмовилися. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, слідів насильницької смерті на тілі не виявили. Ми зустріли чоловіка, який одним з перших побачив труп у воді. Він представлятися та показувати своє обличчя на камеру відмовився. Я йшов з центра йшов сюди, на дружбу, пішки. Я за рибками дивився. Навпроти мене йшов мужчина солідний, білий сорочці. Він побачив чорне п'ятно щось. Він мене зупинив і питає, каже, то часом не людина. Я кажу, я не знаю, каже, щось біле, кажу, та як голова торчить. І він, каже, до нього, каже, виклич, каже, ти його, якусь службу. Він, дивлюся, пішов, йшли два хлопчики. Я хлопчикам сказав, каже, подивіться, каже, то часом не людина. Вони вилізли на паркан, кажуть, та як людина. А я зараз і роздягну, каже, попливу подивлюся. Він доплив десь метрів, може де півтора, може де два до нього. Настрашився, чуть сам себе не втопив і назад виплив. Тоді викликали поліцію. Я буду стояв тут на окна. Зараз працівники рятувальної служби забирають тіло у морг. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Як повідомив Сергій Крета, причини смерті чоловіка встановить судово-медична експертиза. Чи безпечно купатися в тернопільських водоймах, перевіряють працівники Держпродспоживслужби. Сьогодні вони відібрали проби води на аналізи з відкритого басейну в парку Топільче, Тернопільського ставу на Дальньому пляжі і Циганці. Саме в цих місцях купання є дозволеним. Це пляж Циганка на вулиці Білецькій, 49 в Тернополі. Тут з водойми Тернопільського ставу працівники Держпродспоживслужби беруть взірці води на аналіз. Лікар Наталія Мельник набирає їх у дві банки об'ємом літр та 3 літри. Їх передадуть у лабораторію.
Ми окремо відбираємо воду на бактеріологічне дослідження і на фізико-хімічне і радіологічне дослідження. Загальна бакзабрудненість і вся фізико-хімічні, які є, і гельмінти. Чи вода здатна, чи непридатна, чи буде більше вона скаламучена, чи менше, щоб вона була чиста. І це ми здаємо зараз, веземо цю воду в лабораторію Держпродспоживслужби, буде досліджувати бак-відділ, фізико-хімія і радіологія. Прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грицько розповідає, де ще братимуть воду на аналіз. Чому ці території? Тому що це є території, це є офіційні, в першу чергу, офіційні міські пляжі, де ми відбираємо, офіційні міські місця купання. Відповідно, вони йдуть санкціоновані, облаштовані для цього, і тому саме тут відбираємо. Це дальній пляж, тут пляж Циганка, дальній пляж ми тільки що відбирали, і в відкритому басейні клубу оздоровчого зимового плавання «Нептун». Це в парку Топільча. Залежать погодні умови. Звичайно, ми чекали, щоб пройшов такий сезон дощів. Так, сьогодні хоч вранці хоч був, але він такий короткочасний був, тому вирішили все-таки їхати відбирати, тому що, якщо дасть Бог, буде погода, треба оздоровчі пляжі пляжі треба відкривати. Звичайно, після тих довготривалих дощів, які в нас були, ми розуміємо, що десь показники можуть бути десь трошечки завищені. Відкритий басейн Тернопільського клубу любителів загортовування і зимового плавання – це третя водойма, де працівники Держпродспоживслужби взяли проби води. Шістдесятишестирічний тернополянин Юрій Ковальков купається у відкритому басейні в парку Топільче більше 20 років. Кожного року намагаюся купатися не менше 100 днів у році. Це додає мені здоров'я, сподіваюся. Моїх колег тут, а їх, оскільки мене вони вважають мене зеленим моржом, оскільки я купаюся тільки в теплу пору року. Вони купаються впродовж року, взимку, восени. Їх значно більше. Щоранку тут збирається понад 20 чоловік, і протягом дня вони приходять хто ввечері, хто вранці. Ми вважаємо, що вода тут чиста і здоров'ю не шкодить. Аналізи в лабораторії робитимуть протягом 5 днів. Туди нам заходити не дозволили. За словами Наталії Грицько, для цього потрібно пройти медогляд. Також працівники Держпродспоживслужби братимуть зразки піску з водою. Потім результати надішлють орендодавцям двох пляжів, директору відкритого басейну та міській раді. Також їх оприлюднять на сайті Держпродспоживслужби. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Минулого року в цих водоймах за результатами фізико-хімічних, бактеріологічних, органолептичних і паразитологічних досліджень відхилень не виявили. Взірці відповідали санітарно-гігієнічним вимогам, повідомила Наталія Грицько. Три порушення під час ЗНО з історії України зафіксували в пунктах тестування в 13-й, 21-й і 9-й тернопільських школах. Про це повідомив відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання в області Юрій Шайнюк. За його словами, в 13-й школі учасниця користувалася шпаргалкою, а в 21-й і 9-й школах абітурієнти користувалися мобільним телефоном. Це пункт тестування у тернопільській школі номер 13. ЗНО складали 221 абітурієнт із 255 зареєстрованих. Тут під час технологічної перерви у 15-й аудиторії в учасниці виявили шпаргалку. Під час перевірки в одній з аудиторій дитини було на нозі стояла шпаргалка, і коли вона вставала для огляду, шпаргалка впала на землю, і тоді ми попросили її вийти, для неї ЗНО закінчилося. Трошки просили, щоб залишити, але директор сказав, щоб виходила. Шпаргалку ми вилучили, зробили все з чином законодавства, описали в аудиторному протоколі, відправили чисту роботу, отож, бо уже цей учасник зовнішнього незалежного оцінювання не зможе отримати свою оцінку за історію з історії України. Тільки наступного року, тому що це є неповажна причина. Можна перездати тільки із поважних причин, коли є відповідна довідка за станом здоров'я або з інших поважних причин. У 21-й школі складали іспити з історії України 265 учасників із 270. Тут працювали у 18 аудиторіях. У 7-й працівник управління поліції і охорони Іван Срібний металошукачем виявив в абітурієнта телефон. От обстежується він, якщо є металічний предмет, він подає сигнал звуковий або вібросигнал.
Ми користуємося вібросигналом. Мною було виявлено в аудиторії номер 7 учня, якого знаходився телефон в куртці, в внутрішньому кармані. Я його побачив сигнал, попросив його дістати. Він дістав телефон, сказав, що він вимкнений. Далі я повідомив відповідальний за пункт ЗНО, і вона приймала рішення в подальшому, що з тим учнем мало відбуватися. Учень поводив себе спокійно, сказав, що він забув, просто його попереджали, він забув про телефон і він виключений. Студента училища попереджали про заборону технічних засобів, розповідає відповідальна за пункт тестування у 21-й школі Анжела Ліпська. Його попереджали кілька разів, і він виявив, в принципі, він не захотів залишати телефон у спеціально відведених місцях. У нас є процедура, і ми його змушені були вилучити. Ще один телефон виявили в абітурієнта у пункті тестування у 9-й школі. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні абітурієнти складали іспити із 5-го предмету ЗНО з історії України. На тестування прийшли 7625 із 7844 зареєстрованих учасників. 216 були відсутні, один запізнився і двох не допустили через те, що у них не було усіх необхідних документів. Матеріал про те, як здавали ЗНО з історії України в Тернопільській школі номер 13, дивіться на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. 20 представників засобів масової інформації Тернополя взяли участь у вишколі на базі навчально-тренувального центру у селі Біла поблизу Тернополя. Військові Тернопільської окремої артилерійської бригади та інструктори навчали журналістів, як діяти в умовах, наближених до бойових. При проходженні смуги перешкод провели інструктаж з висвітлення інформації із зони бойових дій, повідомив прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Детальніше про це далі у сюжеті. Військовослужбовець Євген Заєць показує журналістам та операторам, як долати смугу перешкод. Ми знаходимося на навчальній базі у Білі. Зараз журналіст Надія Німець буде бігти психологічну смугу перешкод. Хлопці, певно, забагато. Це може теж злетіти, але зараз навіть. Оскільки я пишу свої статті в військовій тематиці, мені це цікаво. Хочеться себе спробувати в цій ролі. В майбутньому, можливо, бути військовим кореспондентом. І тому думаю, що це потрібно. Потрібно спробувати. Пробіг дистанцію 400 метрів ведучий українського радіо «Тернопіль» Михайло Павлентий. Не скажу, щоб повноцінно відчути себе солдатом, але смуга перешкод – це той бар'єр, який дає тобі зрозуміти, що фізична підготовка насправді дуже важлива на війні. Військовослужбовець Ігор показує обмундирування бійців Збройних сил України. 23-річний оператор Тарас Троян розповів, що дізнався під час навчання. Ну, сьогодні дізнався, там, що де знаходиться на броніку. Дуже незручно, пережимає руки. Тут важке, по-перше, по-друге, невідомо, де що є, треба на ощуп шукати. Далі представники засобів масової інформації пішли на вогневий рубіж, де стріляли із трьох видів зброї – пістолета Макарова, автомата Калашникова і кулемета. Побачив озброєння, обмундирування, з яким працюють хлопці. Навики, скажімо, навіть швидше згадав ті часи, коли служив в армії. Ну, автомат знову взяти в руки – це такі спогади, які не забудеш ніколи. Прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа працював з 1997 по 2003 рік радіоведучим. У 2016-му підписав контракт із Збройними силами України. Він розповів кореспондентам та операторам, як працювати в умовах, наближених до бойових, та як висвітлювати новини із зони проведення операції об'єднаних сил. Значить, більше зараз практикуємо досвід натовської армії і навіть психологічна смуга перешкод, яка обладнана вже за натовськими стандартами, включає в себе всі ті елементи, які проходили сьогодні журналісти. Це і колюча проволока, це і перешкоди поверхневі, підземні, це і біг через колеса. В першу чергу журналіст повинен не нашкодити як собі, так і особовому складу, який знаходиться біля нього. Тобто, приймаючи участь у висвітленні, фотографуючи, знімаючи, він повинен дотримуватися певних вимог. Не можна проводити ландшафтних зйомок, не можна фотографувати місцевості відкритої, за допомогою якої можна визначити координати і завдати удару по позиції українських військових або підрозділах, або броньованій техніці чи живій силі.
Вишкіл тривав 4 години. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Вперше такий вишкіл журналістам провели 7 вересня 2017 року. Тоді смугу перешкод, вогневу і тактичну підготовку проходили 7 представників засобів масової інформації. І на завершення про спорт. Команда «Торнадо» стала переможцем турніру з дворового футболу, який відбувся у Тернополі на спортивному майданчику 15 квітня. Друге місце зайняли гравці команди «Сере», третє – «Олімп». Цьогорічний турнір вперше провели серед дітей віком від 10 до 12 років, повідомила директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Як відбувався турнір, бачила наша кореспондентка Анжела Шова. У змаганнях турнір з дворового футболу взяли участь 4 команди – «Торнадо», «Олімп», «Серед», «Епіцентри» дітям. Вони зіграли 6 матчів по коловій системі. У першій грі зустрілися команди «Олімп» та «Серед». З рахунком 2-1 виграла команда «Серед». Капітан команди Артур Ткачук оцінив гру. Воротар гарно тащив. Нападаючі дуже старались, і захисники майже всі атаки виносили. Тільки одну там протопили легенько і все. Капітан «Олімпу» сказав. У нас було більше шансів, тому що у нас було, ми просто до поля не привикли. Ми тут, я взагалі тут рідко коли граю, воно трохи слизьке, падаю часто. Ну, думаю, ігра нормальна. Зробили одну помилку, то що вратар пустив собі сам між ноги м'яча. Наступними на поле вийшли команди «Епіцентри» дітям і «Торнадо», яка виграла у супротивника 14-0. Гра була весела, ми переважно там на Київській граємо, тренуємося, та більше так нічого. Наша дворна команда. Ілля Чорний, капітан команди «Епіцентри» дітям, назвав причину поразки своїх гравців. Бо воротар не підготувався. Та команда була сильна, а ми майже не пасувалися. Директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович каже, такі турніри популяризують дворовий футбол та рухливий спосіб відпочинку. Дані турніри, власне, є одною з розинкою заходів під назвою «Спортивні канікули» і користуються досить популярністю серед тернополян, що варто сказати, у всій віковій категорії 10-12 років взяли участь 16 команд. Досить є таким приємним. Далі турніри будуть для старших вікових категорій 13-14 і 15-16. Надіємося, що тернополяни маленькі нас підтримають і будуть брати в них участь. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Турнір з дворового футболу в Тернополі проводять щороку з 2015-го. Змагання організовують у різних вікових категоріях. Організатор – Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення, повідомила його директорка Галина Федорович. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість моя колега Ірина Терлюк. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Також наші інформаційні випуски переглядайте на YouTube-каналі. Посилання ви бачите на своїх екранах. Я ж бажаю вам мирного вечора і прощаюся до завтра. Залишайтеся із нами.